Доброго дня, шановна комісія. Вашої уваги надається магістерська робота на тему дослідження та програм на реалізацію методів семантичних рекомендацій для підтримки онлайн-навчання. Студента КНП 121 Бараніка Дмитра Сергійовича та керівник роботи доцент Степаненко Олександр Олексійович. Динамічна композиція вмісту електронного навчання та послуги електронного навчання, а також семантичні запити для навчальних матеріалів і користування курсів, якими уподобаються учні, це функції, які мають бути реалізовані в будь-якій адаптивній системі керування електронним навчанням. Саме тому розробка та дослідження семантичних рекомендацій для підтримки системи онлайн-навчання є актуальною задачею. Метою даної магістерської роботи є дослідження та програмна розробка семантичних систем рекомендацій онлайн-навчання. Для досягнення даної мети треба вирішити наступні завдання: провести аналіз предметної області онлайн-навчання, дослідити переваги та недоліки сучасних систем онлайн-навчання, дослідити методи семантичних рекомендацій, розробити модель семантичної системи онлайн-навчання, розробити базу знань предметної області та дослідити результати роботи семантичних рекомендацій. Предметом дослідження кваліфікаційної роботи магістра є система онлайн-навчання. Практична цінність роботи полягає в тому, що на підставі розробки семантичного опису предметної області розроблено адаптивну систему онлайн-навчання. Електронне навчання онлайн є дуже складним напрямом дослідження. Тому Learning Technology System Framework Moodle є одним із найпоширеніших онлайн-стандартів. Винесення спільних функцій в окремі компоненти, придатні для багаторазового застосування, дозволяє досягти значної економії в кодуванні та більшої ясності в архітектурі системи. Таким чином, процес побудови системи зводиться до вибору необхідних компонентів та зв'язування їх належним чином. Можливість взаємозв'язку різних компонентів досягається за рахунок стандартних методологій та структур різних мов програмування. Вони описують загальну структуру та набір інтерфейсів для створення системи, а також можуть містити деякі готові компоненти. В таблиці 4.1 наведена відповідність окремих мов програмування до функцій роботи з онтологіями. У спосіб, який полегшує обробку даних комп'ютерами у глобальному масштабі, семантичний веб є мережею пов'язаних даних. Це найновіша версія інтернету, яка дозволяє збирати інформацію у визначеному машинно-інтерпретованому форматі, який готовий до обробки, спільного використання та повторного використання через програмні агенти, а також дозволяє програмним агентам вивчати значення термінології, використовуючи для представлення даних. Семантична павутина надає розробникам веб-додатків нові технології, спрямовані на забезпечення інтелектуальнішого доступу та управління знаннями в інтернеті та семантичного нюансового моделювання програм та їх користувачів. Ключовою роботою семантичного вебу є вираження сенсу. Семантична мережа не є окремою мережею, але також є розширенням існуючої мережі, яка дає можливість обмінюватися інформацією та повторно використовувати її. До переваг даної системи треба віднести три аспекти: визначення стилю навчання, представлення знань і склад робочого процесу, щоб забезпечити наступні переваги для будь-якого електронного учня. Наш підхід полягає в розробці семантичної системи рекомендацій для онлайн-навчання. Розроблена структура наведена на малюнку. Вона фокусується на циклічній моделі, яка включає безперервне навчання, цикл зворотній, зв'язок, оновлення навчання. Структуру семантичної системи можна розглядати як модель, яка використовує стиль учнів як операційну метрику для визначення робочого процесу служб електронного навчання. Цю систему розділено на наступні модулі, наведені в таблиці. Частина розроблених онтологій показана на малюнку. Онтологія кафедри моделює основні частини організаційної структури університету. Акцент робиться на окремих відділах, різних ролях осіб у відділі та курсах. Вона моделюється наступним чином. Коли організаційна одиниця вивчається як підклас організації,
Для цього суперкласу визначена транзитивна властивість, яким чином можна легко моделювати ієрархію екземплярів. Частина онтології, яка моделює користувача, показана на малюнку. Синтематика успадкування в цій таксономії дещо відрізняється від об'єктивно орієнтованого програмування. В об'єктивно орієнтованому програмуванні він виражає спеціалізацію зв'язку ЄЄ, тоді як у контексті онтології служить головним чином як категоризація знань. За допомогою запропонованого рекомендаційного підходу ми створили систему семантичних рекомендацій онлайн-навчання. Функціональна схема додатку показана на малюнку. Це база знань, модуль створення рекомендацій та інтерфейс для користувача. Для порівняння онтології був розроблений окремий модуль-аналізатор, який щитує які онтології та порівнює їх з вершинами графа та знаходить найближчу відстань між однаковими значеннями. Рекомендація щодо змісту навчання складається з 4 кроків, як показано на малюнку. По-перше, розрахунок семантичної релевантності обчислює семантичну подібність між студентом та змістом навчання, а потім, відповідно, створює список рекомендацій. По-друге, уточнення рекомендацій забезпечує інтерактивний спосіб коригування результату, доки не буде досягнення кількох прийнятих варіантів. Коли студент вибирає один предмет із кандидатів, Learning Path Generation будує навчальний маршрут, що складається з попереднього запиту та цивільного змісту навчання, який керує процесом навчання. Нарешті, доповнення рекомендації об'єднує додатковий вміст, пов'язаний з основним курсом. Кожен крок рекомендації виконується шляхом використання знань про студента, знань про систему навчання або знань предметної області. База онтології забезпечує постійне зберігання та ефективний пошук таких знань. Ми протестували накладні витрати на рекомендації семантичного вмісту з точки зору часу відповіді. Час роботи для кожного кроку, тобто створений список рекомендацій вмісту, уточнення рекомендацій, створення шляху навчання та генерування пакету, було середнє значення 10 прогонів. Ми помітили, що час для створення списку рекомендацій вмісту був найбільшим, скажімо, 78 мілісекунд. Генерація шляху навчання зайняла 16 мілісекунд, як очищення, так і створення упаковки коштують менше 1 мілісекунди. Таким чином, загальний час семантичної рекомендації становить менше 100 мілісекунд. Завдяки цьому експерименту зробили висновок, що наш підхід є легким і можливим для розгортання. За результатами досліджень були розроблені онтології предметної області онлайн-навчання за допомогою системи Moodle. Онтології були створені середовищі протеж та перевірені на узгодженість за допомогою палет. Система рекомендацій розроблена на мові Java. Тестування системи відображає накладні витрати на рекомендацію семантичного вмісту з точки зору часу відповіді. Час роботи для кожного кроку, тобто створення списку рекомендацій вмісту, уточнення рекомендацій, створення шляху навчання та генерування пакету, було середнє значення 10 прогонів. Загальний час семантичної рекомендації становить менше 100 мілісекунд. Завдяки цьому експерименту зробили висновок, що наш підхід є легким і можливим для розгортання. В даній кваліфікаційній роботі можна зробити висновок, що поставлені задачі були вирішені. Практична цінність роботи полягає в тому, що на підставі дослідження розроблено семантичних технологій та стандартів онлайн-навчання, розроблені онтології предметної області та створене програмне забезпечення для рекомендацій. Дякую за увагу.